И Юрій Небасов, директор Полтавського резервного театру. Колеги, Дмитро Сергійович, хочете пару слів? Ну, в принципі, все сказав. Все вже сказали, так? Ми готувалися. Ну, в принципі, що ми для нас гурну на сьогодні асоціюється з Кирилом Будановим. Ми, відповідно, слідкуємо всі за інформацією, відповідно, тими спецопераціями, про які ми знаємо, про які ми не знаємо, тільки можемо здогадуватися і якісь проводити паралелі. Підтримуємо і відповідно і обласна адміністрація, і наші мешканці, я знаю, дуже багато допомагають саме цьому підрозділу. І відповідно, що сказати? Це наші герої, і ми відповідно все підтримуємо, робимо для того, щоб вони могли реалізовувати захист нашої країни. Бажаєте теж ще додати? Ну, приємна подія. Я думаю, що сьогодні дійсно дуже велика кількість спецоперацій і на території Росії, і в поки що окупованих територіях. Тому я думаю, що не лише символічно, а і почесна наша участь в такому заході, та більше що це відбувається сьогодні по всій країні. Дякую за запрошення. Супер. Пане Андрію, я слава Україні. Героям слава. Як завжди, коротко, ну, посвісно. Та ну. Ви вже не перший раз, ви знаєте прекрасно. Колеги, пане Андрію, будь ласка. Так, давайте поправимо. Так, раз, два, три. Угу. Все, тепер, пане Андрію, будь ласка, ваш. Прошу вас.